Любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна. І я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми помандруємо сторінками ось цієї книжки Олександра Гавроша, яка називається «Біла панна». Це легенда про Ужгородський замок. Проілюструвала книжку Марія Копанська. Художньо-технічне оформлення Олександри Гаркуші. Скажи, Оленко, а скільки років нашому Ужгородському замку, як ти думаєш? Ужгородському замку більше 1000 років, а найдовше 360 років замок належав графам Другетам та їх нащадкам. А як скінчилося їхнє панування, зараз ми і дізнаємось. Отож, малята, слухайте легенду. Славен є ужгородський володар Януш Другет. Розквітає при ньому замок в долині Ужріки. І днесь в Ужгородському замку бал пишний, на честь іменин жони Любої. В лицарській залі, малята, велика гостина на півсотні осіб. Серед них і польський лицар Жигмунд Ольшавський, що приїхав з вельможами пряшівськими. Видно, хоробрий сей польський лицар, бо відразу запросив ту, яку вподобав до танцю, білявку Анну, старшу доньку володаря Ужгородського замку. «Ходіть зі мною, я покажу вам те, про що ніхто не знає», – сказала Анна. Шляхтич слідує за нею. Бачите ці ковані двері? Це вхід у підземелля. Це потаємний вихід з Ужгородського замку, – сказала Анна. На ранок граф Януш Другет мав розмову з Жигмундом Ольшавським в його опочивальні, під час якої наказав, аби польський лицар, малята, негайно покинув замок. Осоромлений польський лицар покидав замок у цілковитій самотності. Тільки одна жива душа в замку співчувала зганьбленому юнакові. І ся душа не соромилася сліз. Білокура Анна гірко, малята, плакала, дивлячись, як відходить її перше і нерозквітле кохання. А з того часу минув рік. Недобрі вістки летять із півночі. Військо князя Любомирського вдерлося в долину Ужріки. Готується польське військо до штурму. Сам князь Любомирський висилає ультиматум графові, аби той склав зброю і здав фортецю. Та незламний у Другетів характер відмовив Януш польським посланцям. Пішов на штурм замку. Почалося місиво криваве на мурах замку. Затанцювала смерть світанок жахливий. Відважно бороняться ужгородці, показуючи чудеса хоробрості. А коли посягнула ворожа стріла старшого сина, немов отямився граф із кривавого сну. Відкликав молодшого сина і наказав рятуватися разом із матір'ю та доньками через потаємний хід. Біжить до Другетів його вірний слуга Петрусь, якого послав із молодшим сином. Потаємний хід розкрито, белькоче слуга. Усі потрапили в пастку. Врятувалися тільки я та Анна. Ми пішли останніми. Як розкрито, найме віри Другет? Про це ж ніхто не знав. Ти нас зрадила, випитує граф старшу доньку, зазираючи їй у вічі. Дівчина мовчить, нічого не відказуючи. Довго, малята, тривала січ у замку. Помер від кількох ран несамовитий Другет Януш. Загинув і його вірний слуга Петрусь та двоє воїнів, які виконували останнє веління володаря Ужгородського. Згорьований ходить по замку Жигмунд Ольшавський. Гукає свою кохану по всіх покоях та закутках,
але ніде нема білявки Анни. Жорстоко відомстив старий другет ненависному вродливцю, зробив смертельний малята гріх, за що буде вічно каратися його душа в пеклі. Ні, не підняв він руки на свою дитину, він чинив гірше. Наказав замурувати живою старшу доньку в стіну замкову. Якби знав про це Жигмунд Ольшавський, то всі мури би зніс, а кохану знайшов. Та, на жаль, ніхто живих про це страшне діло не знав. Ось так трагічно обірвалась колись історія славного роду Другетів. З того часу ночами бродить по Ужгородському замку біла панна, яка кличе коханого на допомогу. На сьогоднішній день замок відвідує чимало туристів, бо в ньому знаходиться Закарпатський краєзнавчий музей. Домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент з легенди «Біла панна» Олександра Гафроша, яку ми сьогодні вам читали з Оленкою. Так. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. Звичайно, цю книжечку «Білу панну» і календарик та книжкову закладку з атрибутом нашої передачі та фрагментами ваших улюблених казок. Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вішиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята! До ранку.